Запорізькій області загинув 15-річний підліток, який намагався зробити фото на залізничному мосту. Усе заради лайків у соцмережах. Подробиці жахливого випадку у наступному сюжеті. У школі, де навчався 15-річний Кирило, сьогодні день жалоби. Юнака тут майже всі знали і любили. Він закінчував 9 клас. Завжди посміхався, добрий, зивчивий. Ну, були там такі, як хлопчачі, такі шалості. Може, десь там закурили з хлопцями. А тут, я навіть не знаю, яка його туди потягла, так сказати, сила. А потягнуло Кирила разом із компанією однолітків ось на цей залізничний міст, що на околиці райцентру Василівка. Тут затока Дніпра і чудові краєвиди. Задля красивої світлини школяр вирішив видертися на саму конструкцію мосту. Там, де під напругою залізничні дроти. Ну, просто йому друг говорить: «Залізь, там фотки будуть получше», так сказали. Ну, далі вітер розшатало його, він взяв за кабель і його током дав. Коли на місце прибула швидка, медики лише констатували смерть хлопця. Ну, наскільки я услышала, що він стояв наверху на мосту, ну, і вирішив пройти поверху моста. Схватився за електричний провод однією рукою і другою за железний мост. У школі кажуть, хлопця згубило бажання зібрати лайки через ефектне і нестандартне фото. Це зараз популярна течія серед підлітків. За кілька днів до трагедії Кирило фотографувався на дахах багатоповерхівок. Сьогодні з хлопцем попрощалися рідні та друзі. У поліції з'ясовують усі обставини нещасного випадку. І вкотре закликають не наражати себе на небезпеку, бо навіть мільйон лайків не вартує життя. Артем Антоненко, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Подробиці телеканал Інтер. Запорізька область.